На щастя, обійшлося без жертв. Увечері 15 грудня у Прилуках спалахнув будинок. Пожежа сталася у приватному секторі поблизу колишньої 4-ї школи. Житловий будинок розміром в плані 10x9, стіни дерев'яні, обкладені цеглою, покрівля шиферна по дерев'яному рештуванню, освітлення електричне, опалення газове. У результаті пожежі вогнем пошкоджено стіни та перекриття на площі 140 квадратних метрів та речі домашнього вжитку. Знищено 3 вікна, покрівлю на площі 40 квадратних метрів. Ліквідовувала загоряння одразу 3 пожежно-рятувальних бригади. Повністю загасити полум'я вогнеборцям вдалося лише за декілька годин. Мешканці будинку, на щастя, не постраждали. Щодо збитків та причин загоряння, то вони наразі встановлюються. Разом із тим, у одній із соціальних мереж з'явився допис зі світлинами знищеного вогнем будинку та проханням про допомогу. Родина звертається до небайдужих осіб допомогти матеріально. Номер банківської картки 5168. 54-27-21-08-91-53. Минулого вечора у місті сталася ще одна пожежа. У мікрорайоні БАМу горіла автівка. Автомобіль ВАЗ-2108. У результаті пожежі вогнем пошкоджено салон автомобіля. Причина пожежі – несправність електричної системи автомобіля. Збитки по даній пожежі встановлюються. Врятовано матеріальних цінностей на суму 70 тисяч гривень, саме автомобіль. І на місці працювала одна одиниця техніки 12-го ДПРЧ. Пожежа було ліквідовано о 22:14. На щастя, ані керманич, ані пасажири автівки не постраждали, зауважують рятувальники.